Богдан, первое, что хотел тебя спросить, как ты себя чувствуешь? Может, жалобы какие-то есть? Чувствую нормально. Тільки вялості якась, говорити важко. А можеш пояснити, чому тобі тяжело говорити? Ну, хорошо. А ми з тобою раніше виділися? Скажи мені, а ми з тобою зустрічалися раніше? А всі дні неділі ти можеш по очереді назвати? А в обратному порядку можеш їх назвати? Дні неділі? Ну давай. Воскресіння, субота. П'ятниця, четвер, середа, вівторок. А в обратному порядку можеш посчитати дні неділі? Ну, починай. Субота, воскресіння, субота. Що там далі? П'ятниця, четвер, середа і вівторок. Ну, Богдан, скажи мені, а з якого місяця починається літо? Серпень, вересень. Серпень, вересень. Ну, то в нас літо таке коротке виходить. Ти щось пропустив, Богдане? Угу. А як мене звати? Не пам'ятаю. Не пам'ятаєш. Мене звуть Олександр Васильович. Запам'ятаєш? Запам'ятаю. Ну, 5 на 6 помножиш? Що буде? Ну, раз. Скажи, 5 на 2. Скільки буде? 10. Ну, чудово. В тебе з пам'яті все гаразд. Все добре. А як мене звати, пам'ятаєш? Ні. Oh,